19 година, час новин на Суспільному. У студії Анна Іщенко. Про події сьогодні коротко. Вогневу підготовку відпрацьовували сьогодні 68 офіцерів-резервістів 118-ї окремої бригади територіальної оборони області. Чоловіча справа навчатися захищати світ. У черкаській багатоповерхівці по вулиці Смілянській 11 разів був порив труб. Як наслідок цього тріщини і просідання стін. Хто відповідальний за ремонт тепломережі? Кабінет міністрів дав нам відповідь, направив на міськраду. Черкаський дитсадок номер 40, що у мікрорайоні Митниця, планують відновити. Попередня сума відновлення за проектною документацією – 57 мільйонів гривень. Вогневу підготовку відпрацьовували сьогодні 68 офіцерів-резервістів 118-ї окремої бригади територіальної оборони області. На полігоні головного центру Держприкордонслужби Воршанці військовослужбовці запасу стріляли з пістолета Макарова та автомата Калашникова. Зі слів командира підрозділу Анатолія Стуженка, функція бригади – охорона місцевих органів влади та кордонів у випадку військової агресії. Докладніше про стрільби – Ольга Котляр. ТМ-62, ТМ-62П. Пластикова. До них йдуть два підривача. Спочатку офіцерів-резервістів ознайомлюють з автоматами, гранатами і мінами, які нині є на озброєнні в українських військових. Потім вступний інструктаж і вогневий рубіж. Вогонь! Віктор Шульга – капітан 3-го рангу, нині у запасі. Рік служив у зоні операції об'єднаних сил. На збори резервістів, каже, пішов, аби не забути військові навички. Чоловіча справа – навчатися захищати світ і не втрачати навики. Результати такі середні. Пістолет Макарова – це індивідуальна зброя. В кожного вона повинна бути своя. Як вона пристріляна, як ти її відчуваєш в руці. Наступна вправа – стрільба з АК-74. Мішень знаходиться на відстані у 100 метрів. Офіцер-резервіст Віктор Цимбал кількістю влучань незадоволений. Мішень лягла тільки один раз. Це пов'язано з тим, що, мабуть, давно не стріляв. Ну і зір, може, трішки підкачав. Віктор Цимбал також був у зоні операції об'єднаних сил. Його мобілізували у 2014-му. Каже, застосовувати зброю там йому не доводилося. Займались, я кажу, тилове забезпечення. Це черкаський автомобільний батальйон. Ми забезпечували підвезення боєприпасів. Також сьогодні офіцерів-резервістів вчили, як надавати першу допомогу пораненим до прибуття медиків. Своїм досвідом із військовими запасу ділився начальник медчастини бригади територіальної оборони Костянтин Тихонов. Ми починаємо з пальцевого притискання. Це можна робити або прямо в рану, пальцем засунути, палець засунути. Кожен офіцер повинен бути готовий сам надати будь-кому допомогу і сам собі надати допомогу. Стандартні навички для бійця в тактичній медицині – це накладання кровозупинюючих засобів, зупинка кровотечі своїми силами, накладання пов'язок, допомога при пневмоторах. Сьогодні на полігоні навички володіння зброєю відшліфовують 68 військових запасу. Одночасно такі навчання відбуваються у 6 районах області. Територіальна оборона організовується в всіх областях, а також в державі, для забезпечення функціонування органів державної влади, підтримання режиму воєнного стану, збереження всіх важливих об'єктів, супроводження грузів, а також для боротьби з незаконними формуваннями. Завтра за планом у офіцерів-резервістів командно-штабне тренування. Завершиться навчання бригади територіальної оборони області 11 серпня. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. У Міністерстві освіти підбили перші підсумки вступної кампанії. За словами очільниці Лілії Гриневич, найбільше бюджетних місць цього року розподілені на спеціальності, пов'язані з інформаційними технологіями, бо фахівців саме в цій галузі не вистачає. А вступники магістратури, які не склали єдиний вступний іспит з іноземної мови, зможуть зробити це повторно під час додаткової сесії в листопаді. Реєстрація триватиме з 7 до 15 жовтня. Для цього вступнику треба буде звернутися до приймальної комісії вишу. Результати третьої сесії єдиного вступного іспиту можна буде
буде використати для вступу тільки на контракт. Більше дивіться далі. Це черкащанка Таїсія Матрос. Цьогоріч дівчина закінчила Черкаський національний університет за спеціальністю журналістика і отримала диплом бакалавра. Вирішила навчатися далі. Для магістратури нам потрібні лише співбесіди і ЗНО з англійської мови, тому я здавала лише англійську мову. До іспиту спеціально не готувалася, бо вважала, має достатній рівень знань. Я взагалі не готувалася, лише рік назад я вчила його, англійську мову і все. Питання були так важкі, вони були про, на граматику загалом. Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України, не задоволена рівнем вивчення іноземних мов у вишах. Щодо іноземної мови, то ми побачили взагалі тривожну тенденцію. Якщо порівняти результати ЗНО при вступі частини абітурієнтів, то вони погіршилися при вступі на магістратури. В університетах багатьох приділяється дуже мало уваги вивченню іноземної мови. Надалі Міносвіти хоче запровадити обов'язковий іспит іноземної для вступу на магістратуру в усіх вишах. Коли Таїсія отримала результати тестування, вона зрозуміла, що набрала 10 із необхідних 42 балів. Кожного дня майже перевіряла, заходила на свій особистий кабінет учасника, і перевіряла. Тут одного ранку, 16 числа, я зайшла, і там вже були результати, не склала. Я така, і все. І зрозуміла, що я йду на роботу. Ті, хто не склав іспит, зможуть скористатися додатковою сесією. Вступники, які ще хочуть вступити до магістратури на тих спеціальностях, де є єдиний вступний іспит, або, може, навіть склали невдало і хочуть складати його заново, зможуть це зробити під час додаткової сесії. Сесія запланована на 5 листопада. Для реєстрації потрібно знову подати документи до приймальної комісії. За іспит вступник має заплатити. Ірина Філенко, Андрій Стасюк, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси, Київ. Тріщини та просідання стін у квартирах. У черкаській багатоповерхівці за адресою Смілянська, 117, протягом двох останніх років було 11 поривів труб, розповідає мешканка Надія Ярова. Додає, як наслідок у помешканнях надмірна вологість, а у підвалі почали обвалювати стіни. Чому теплокомуненерго не ремонтує мережі, дізнавалась Тетяна Недбайло. Сусід прийшов у свій підвальчик індивідуальний, щоб навести порядок, на осінь щось готувати сюди. І весною тут все було в порядку, все нормально. Стіна рухнула між індивідуальними підвальчиками і діра 1-20 м/50 м. Черкащанка Надія Ярова показує, як обвалилися стіни між коморами в підвалі будинку. Де-не-де, каже, провалилася підлога. Тут така діра стала від води, від гарячої води. А можливо, їх не одна і не дві, невідомо, ми ж точно не знаємо. Це те, що людина побачила. Я, наприклад, у своєму підвалі 15 років не була, можливо, і там щось. Будинок просідає. Декілька стін у підвалі обвалилося, а інші – хиткі. Стіна хитається, значить, в будь-який момент вона може упасти, вона зараз під углом. У третьому під'їзді цього ж будинку ще гірша ситуація, розповідає жінка. Тут труби тепломережі повністю відкриті. Дістатися до своїх підвальних приміщень люди не можуть. Труби лежать не закриті. Тут, коли зайде людина в свій підвальчик, то може упасти і навіть вбитися. От подивіться. Зі слів Надії Ярової, така ситуація виникла через постійні пориви труб теплопостачання. В минулому році було 10 проривів, і в цьому році тільки поклали трубу, вони не встигли від'їхати, як я знову викликала аварійку через те, що знову прорвало гарячу воду. І в нашому будинку гарячої води нема, труби проходять під нашим будинком і гарячу воду дають у сусідні в 115-й і в 119-й будинок. У нашому будинку колонки. Ірина Нікітенко живе на першому поверсі. Через вологу з підвалу у квартирі запах цвілі, каже жінка. А за останні роки у ванні утворилася тріщина на стіні. Все осипається, все чорне. Подивіться, немає сенсу робити ремонт. Тому що тепломережі не винесені. Доки не винесуть тепломережі, таке все буде продовжуватися. Потріскалися і стіни в під'їздах. На п'ятому етажі, якщо руза завалиться, то все і піде туди. Що він може сказати? Воно вже пішло внищування. То тільки вверху було, що сюди все донесли. Щоб вирішити проблему, люди писали звернення до Кабінету міністрів України, у Черкаську міську раду та інші установи. Кабінет міністрів дав нам відповідь, направив на міськраду. Міськрада дала відповідь, створюйте ОСББ і візьміть у співвласність ці труби.
А от Черкаси теплокомунер-РР нам відповіли конкретно. Повідомляємо, що оргтехзаходами підприємства на 2018 рік передбачено розпочати роботи по виносу теплової мережі з підвалу вашого будинку. Замінити труби технічно неможливо. Потрібно прокладати поряд з будинком нову мережу. Про це нам у коментарі повідомив керівник підприємства Черкаси теплокомуненерго Павло Карась. На будівництво іншої тепломережі необхідно 2 мільйони 700 тисяч гривень. Таких коштів підприємство не має. Так, ми звертаємося до міської ради з проханням про розподіл цих коштів. Потрібно винести мережу за межі будинка, тобто ми сподівалися, ми знали про те, що вона проблемна, але сподівалися, що в цьому році вона ще відгідравиться. Але під час гідравліки виявилося, що вона гідравліку не пройшла, ця мережа. Не витягають ремонту, тому що мережа вийшла з ладу. Вже вона відробила майже двічі свій термін експлуатації. Чи спрямують депутати на найближчі сесії кошти на будівництво, ми повідомимо згодом. Поки що на сайті міськради немає інформації про проведення скликань. Тетяна Недбайло та Мазурозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Черкаський дитсадок номер 40, що у мікрорайоні Митниця, планують відновити. Про це Суспільному повідомив директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міськради Сергій Воронов. Нині частину приміщення дитсадка орендує відділення пенсійного фонду, інша стоїть порожньою. Коли відновлений дошкільний заклад прийме дітей, розповість Тетяна Рева. Ірина Лазарєва – мама двох дітей. Молодшу доньку до сусіднього з 40-м 90-го садочка жінка віддала цьогоріч. Ірина говорить, до закладу дитину зарахували, бо вона завчасно зареєструвала її в електронній черзі. Коли народилася, вже це у мене друга дитина, ми зразу записалися в чергу в цей садочок, тому що у нас дуже великий мікрорайон, дуже багато домів тут вже. В цьому році. Ті, хто вставали в чергу, і якщо дитині вже виповнюється до 1 вересня 2 рочки, нам запросити до садочку. А ті, звичайно, хто не встиг записатися, ті не потрапляють до садочку. Дуже багато дітей, і всі бажають до цього садочку, тому що всі тут поряд живуть. Митниця – мікрорайон міста, який нині забудовується і потребує нових садочків, розповідає директор департаменту освіти та гуманітарної політики міськради Сергій Воронов. Будуються нові будинки, заселяються нові молоді сім'ї, у них маленькі діти, і саме тому там є найбільша концентрація. При нормі, наприклад, 20 дітей в групі, ми набираємо 30, оскільки 20 ніколи не ходить, не приходить, діти хворіють, батьки десь їдуть в інші міста. Аби діти мікрорайону могли ходити до садочка у неперевантажені групи, вирішили відновити роботу дитсадка номер 40, що по вулиці Припортова, 10, розповідає Сергій Воронов. В цьому місяці ми будемо готувати якраз проектну документацію, вона вже є виготовлена, потрібно провести ще її експертизу. Попередня сума відновлення за проектною документацією 57 мільйонів гривень. Ми будемо подавати цей проект на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку при співфінансуванні міської ради. Нині частину приміщення дитсадка номер 40 орендує відділення пенсійного фонду. Інша частина – порожня. Там помічаємо використані шприци з голкою, сміття, розбиті пляшки. Зі слів Ірини Лазарєвої, вечорами у садочку молодь розпиває спиртні напої. Там багато і підлітків роблять, і випивають, що вони там роблять. То пожежа якась виникала, там, кажуть, що пенсійний буде переїжджати в інше місце. Тому що територія занедбана і дуже багато алкоголю там розпивають, дорослі і не тільки. Зі слів Сергія Воронова, розпочнуть відновлювати садочок наступного року. Тетяна Рева, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Черкащанин Володимир Іваненко повернувся з золотою нагородою Європейських ігор «Мастерс-2019». Вони проходили в італійському Турині з 26 липня по 4 серпня під егідою Міжнародної асоціації ветеранів. Ці змагання відбуваються раз на 4 роки, участь у них українські ветерани-дзюдоїсти беруть вперше. Нині спортсмен повернувся додому та почав тренування. Більше знає Олена Нечитайло. Доброго дня, радий вас бачити. Проходьте, будь ласка, я покажу вам свій спортзал, покажу, де тренуюся, де кую побіди. Так Володимир Іваненко зустрічає нашу знімальну групу. Він у власному гаражі облаштував для себе спортивну залу. Розповідає, спортивну кар'єру розпочав у 17 років.
просив штангу у вчителя. Просив штангу у свого вчителя фізкультури, щоб він дав можливість потренуватись. А він мені казав: «Володимир, ти знаєш, що у твоєму віці люди вже чемпіони світу, а ти тут стараєшся». А я йому у відповідь: «Я теж мрію стати спортсменом». Я почав тренуватись, з'явилась можливість займатися атлетичною гімнасткою. Я залюбки це прийняв, з цього все і почалось. Надалі Володимир почав займатися важкою атлетикою. Вступивши до закладу вищої освіти, розпочав тренуватись у дзюдо та за 7 місяців виконав норматив майстра спорту, додає чоловік. Це було в далекому 79-му році. У 73-му році я виконав норматив майстра спорту з боротьби самбо. І буквально за декілька років у нашій країні настав такий період. Це називається курс партії на омолодження спорту. Якщо спортсмен у 24 роки не має звання майстра спорту міжнародного класу, значить його вже не викликають на збори, на змагання жодні не запрошують. Він вважається неперспективним. І нас в 26-28 років фактично вигнали зі спорту. Я знову повернувся до підвалу, до штанги і почав себе пробувати в атлетичній гімнастиці. Володимир розповідає, після перерви виступів на професійному рівні у 2016 році він знову почав змагатись. Минуло 35 років, як я закінчив боротьбу, і мій друг запросив мене на чемпіонат України по самбо, який проходив Кароліна Бугас в 16-му році. З цього все почалось. В цьому ж році виступав на чемпіонаті світу по самбо, став срібним призером чемпіонату світу і вже надалі змагався на чемпіонатах світу та Європи і по самбо, і по дзюдо. Завдяки перемозі на чемпіонаті України з дзюдо, Володимир каже, йому вдалося потрапити до національної збірної та поїхати на європейські ігри. Переді мною стояв вибір – поїхати на чемпіонат Європи чи поїхати на європейські ігри, оскільки європейські ігри проходять раз на 4 роки. Мені дуже хотілося подивитись на цей спортивний форум, і тому я обрав європейські ігри. Володимир виступає у категорії 60-65 років, розповідає, на європейські ігри не приїхали учасники його віку, тому змагався у молодшій групі. Провів 3 сутички, у яких переміг та здобув золото європейських ігор. Я також переживав. Було хвилювання та мандраж. Всі хвилювання та думки зникають, коли ти робиш перший крок на татамі. Ти тільки вийшов на килим, поклонився і все. Далі вмикається комп'ютер, котрий змушує тебе робити щось і що потрібно. Нині спортсмен готується до чемпіонату світу з дзюдо, який відбудеться в Марокко в середині жовтня. Олена Нечитайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 20:30. До зустрічі.